За 9 місяців поточного року Мелітопольські райони центри зайнятості працевлаштував 1024 особи, в тому числі 568 осіб з числа безробітних. Про це повідомив директор установи Олександр Темних. Не тільки безробітних, є люди, які трудоустраювалися, не будучи в статусе безработного, они обратились в поисках работы. Статус безработного им не был присвоен, потому что на момент обращения была работа, возможность предложить. Она предлагалась, и люди воспользовались этим правом и были трудоустроены. Если говорить в процентах, то это примерно 60% трудоустроенных безработных, 40% трудоустроенных людей, которые обратились в центр занятости в поисках работы, но статус безработного им не был надан. Також протягом вересня райони центри зайнятості проводив у більшості сільських шкіл місячник зайнятості молоді, під час якого спеціалісти установи розповідали школярам про затребувані професії на ринку праці та допомагали зорієнтуватися у виборі майбутнього місця роботи. Нам удалось в течение этого месяца, сентября, встретиться со школьниками Касатиновских, Вознесеновских и других школ, на которых специалисты Центра занятости проводили урок реальной трудовой жизни, урок, связанный с выбором будущей профессии для учащихся не только выпускных, а и десятых классов. То есть мы, как могли, помогали, рассказывали о ситуации на рынке труда, о тех профессиях, которые востребованы, о том, что ждет молодежь при окончании учебного заведения. До того ж, 13 осіб віком старше 45 років отримали ваучери для підвищення кваліфікації та перенавчання. 13 чоловік з нашою допомогою, ну, це вже не з числа безробітних, тому що люди, які хочуть отримати ваучер, вони повинні відповідати нескільким критериям, они должны быть не меньше возраста, чем 45 лет, они должны иметь страховой стаж не менее чем 15 лет, вот, и они должны иметь какую-то степень уже подготовленности, то есть это переподготовка на более высокий уровень. Однак, попри деяку позитивну динаміку, районний центр зайнятості переживає нелегкі часи, бо наразі значно обмежені фінансові можливості фонду соцстрахування. Так, коштів фонду на 100% фінансування громадських робіт недостатньо. Ми зараз проводимо таку роботу і працюємо з районною нашою владою, щоб як можна більше використовувати в цьому ділі одновременно з деньгами фонду соціального страхування в випадку безробітності, і гроші місцевих бюджетів. Не тільки сільських бюджетів, але й районного бюджету в мірі тех сил и возможностей, которые есть у каждого бюджета. Ну, в этом году, я вам скажу так, мы на общественные работы потратили, сейчас скажу вам точно, мы в этом году потратили 87,3 тысячи гривен, вот, а бюджетных денег, это деньги все являются деньгами сельских советов, 77,7 тысяч гривен, ну, практически 50 на 50. Тож, спільними зусиллями ця проблема так чи інакше долається.